А на Черкащині зібралася ціла конференція науковців, екологів та арбористів з України та світу. Усе, щоб продовжити життя тисячолітньому дереву. Дуб Максима Залізняка – один із символів Національного природного парку «Холодний Яр». Він є одним із найстаріших дерев України і потребує постійного догляду. Як спеціалісти досліджували його стан, бачила наша знімальна група. А ми зараз один туди, один сюди, я на центр. Фахівці з догляду за деревами готуються обстежувати дуб Максима Залізняка. Із собою мають чимало спорядження, аби, не пошкодивши дерево, піднятися на його верхівку. Валентин працює арбористом майже 10 років. Ці дерева, вони потребують мінімального втручання. Тобто треба знаходити баланс між тим, щоб і безпечити дерево, щоб воно було безпечно як для відвідувачів і не розламалося. Фахівці обережно піднімаються на дерево. Там роблять десятки знімків. Та попередній висновок – невтішний. Ну да. Так звучить суха деревина. Та легендарний дуб все ще живий. От вище цієї гілки, та гілка теж на половину, десь пора не впала. Там ще вона тримається, ще жива. Поки арбористи працюють на висоті, науковці оглядають дуб Залізняка знизу. Обіймище стовбура 9 метрів. У дуб 6 разів влучала блискавка. А ще почали атакувати шкідники. Тут ми стан кори бачимо, що тут вона ще тримається. Останні два десятиліття дуб потроху всихає. І з кожним роком його здоров'я погіршується. Гілки давно вже тримають спеціальні троси. Тепер навколо стовбура з'явився і бандаж. Секрет довголіття, воно як і людина. Це в геномі. Багато чого закладено в генотипі цього дерева. Дуб Максима Залізняка – це не лише легенда Холодного Яру. Це й унікальне довголіття дерева. Понятно, що життєвий цикл коли завершиться, як у всього живого. Тут до того теж треба філософськи відноситися. Цьогоріч у Холодний Яр з'їхалися науковці, екологи та арбористи з усієї України та з-за кордону. Петр із Вроцлава. Там працює у інституті дерев. Я віддавна хотів відвідати Холодний Яр, подивитись дерева дуб Залізняка. Ці дерева, вони пам'ятають історію, пам'ятають різні клімати. Дуб Максима Залізняка вважають патріархом українських лісів та одним із природних чудес України. Навіть після його повного всихання дерево планують зберегти як легенду Холодного Яру. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».